Готельно-ресторанний комплекс «Дубовий гай». Весілля, фуршети, корпоративи, конференції, ділові зустрічі, комфортні готельні номери, вишукана кухня. «Дубовий гай». Смакуй престиж з нами. Справжній пан повинен бути гостинним, а гостинний пан – шляхетним. Ресторан «Гостинний пан» – це витончена кухня та особлива атмосфера для маленьких свят та великих подій. Ресторан «Гостинний пан» – ваш шляхетний відпочинок. Сьогодні пропоную вам дуже цікаве знайомство. Наша героїня Людмила Альошкіна – особистість вкрай неординарна і безмежно талановита. Нині вона мати 5 дітей, має 3 онуки, а ще дружина – генія. Крім того, творить сама. Пише вірші, ілюструє книжки, займається писанкарством, ветинанкою. Працює в глині і робить багато чого творчого і неймовірного. Але, як на мене, найцікавішим є стиль життя цієї родини. Майже 4 десятиліття тому разом із чоловіком вони змінили перспективи вдалої кар'єри, комфортну квартиру на стареньку хатинку в Букатинці і можливість вільно творити на безкрайніх просторах Подільських Карпат. Нині подружжя в один голос запевняє, що жодного разу не пошкодувало про те своє рішення. Більше того, тепер вони достеменно знають, що таке свобода і любов. Ви маєте знати цю історію. Любимий мій інструмент – це насека. Я взагалі люблю ручну роботу. Насекою можна прочувствувати камінь. Я так постепенно, так у мене і графіка така, вот, і насекой постепенно так от как бы рисую. Те, що колись так захопиться каменем, ні сама Людмила, ні її родина навіть не уявляли. Її дівчину творчу бачили в більш жіночій професії. Мене готували на фарфоровий завод в Мінську. Хотіли, щоб я працювала, була художником на фарфоровому заводі. Втім, життя штука абсолютно непередбачувана. Закрутило і завертіло так, що ніхто б не уявив і не вигадав. Людмила – яскравий доказ того, що найталановитішим автором-фантастом долі виступаємо ми самі. Просто не завжди все знаємо наперед. Ті чи інші подробиці нам відкриваються лише в ту мить, коли ми до цього вже готові. Нині родина Альошкіних добре відома мистецькому загалу і не лише в Україні. Вони належать до когорти митців, які фактично не дали піти в небуття українській скульптурі. Спільно ними створено близько 200 робіт, які нині прикрашають парки, особливі місця по всій Україні. Кожна несе в собі власну історію та філософський зміст. Робіт у них створено дуже багато. Скульптури стоять по багатьох містах і селах українських. Вони дуже багато зробили робіт на історичну тему, при тому на ті теми, які в той час, коли вони їх робили, ще не були відкритими, і ніхто їм спасибі за це не сказав. Але вони завжди робили те, що вони хочуть робити. Вони ніколи не зважали там на бажання партії, керівництва, ще когось, ще чогось, за що вони часто отримували. Вони, знаєте, вони от вибрали в житті свій шлях, і вони їм живуть. І я думаю, що ніхто їх не може це щось змінити, зрушити. Їх хтось розуміє, не розуміє, хтось любить, їх хтось не любить, але вони є такі, як вони є, вони особливі і цим цікаві. Саме Альошкіни були серед ініціаторів та організаторів відродження Буші. В 86-му году ми, можна сказати, почали. Первый прошел симпозиум на Украине по скульптуре. Было указание в Союзе художников, чтобы разобраться, что это за скульптора там сделали какой-то симпозиум скульптуры. И они направили комиссию разобраться от Союза художников. Как это так? У нас Союз художников, а тут какие-то приехали скульптора там, такие-сякие без нас. И провели такой тут на Украине симпозиум, что даже «Голос Америки» передал, что возрождается украинская скульптура.
Втім, безмежно талановиті Альошкіни не обмежились лише скульптурою. 1983 року у Букатинці вони створюють театр «Тіний», який 1986-го здобуває звання народного. Це, жартує Людмила, допомогло і дітей ростити. В Києві навіть виступали з театром «Тіней». От зараз дочка Даша, Дар'я, во Львові набрала групу і зараз доволі успішно їздить, виступає. Как бы продолжила это занятие театром теней. Это был, наверное, театр все-таки первый на Украине. Театр теней был в 83-м году. Мы ходили в школе, и мы с детьми придумывали разные формы, чтобы их чем-то занять. Дітей у Альошкіних нині п'ятеро. Але аби розповісти про родину більше, повернемось до витоків Людмили. У Букатинці першому селився дідусь по батьковому родоводу. Дедушка мой отсюда был, приехал с Херсонской области, был 25-тысячником и поднимал колхоз. Он был председателем колхоза тут в Вилах и в Буше, в Вилах. И во время голода, когда он раздал семенной фонд, и люди его до сих пор вспоминают как человек, который спас много людей. После того он был репрессованный и... Вот. И отец, ну, его сын, отец мой, уже сам родом отсюда, с Букатинки, жил тут с бабушкой моей. Вот. И когда отец закончил Черновецкое художественно-ремесленное училище, он был направлен в Минск, восстанавливать послевоенный Минск. И там я уже родилась. Втім, її практично 100% городянку завжди вабила Букатинка. Сюди залюбки приїздила щоліта. Тут, пригадує нині, вперше відчула смак свободи. Тягнула сюди, де більше сонця, де більше якесь таке, ну, село свободи. Малювати Людмила почала з 7 класу. Одні з перших робіт були із мальовничими краєвидами Букатинки. Сидела тут над речкой, рисовала травинки, листочки, букашки, природу. Ну, вот. И мне нравилось общаться с природой. Вот. Так как людей тут немного в селе, то может больше даже где-то с природой, чем с людьми. Но попозже уже мне стало замечать за собой, что я начала любить этих людей, которые тут, ну, свои, и хотела понять, как же они зимой как тут, мне было интересно. И я где-то даже в какой-то степени, вот многие сельские жители завидуют городским, а мне вот какая-то была такая зависть, ну, хорошая, в хорошем понимании, как же тут зимой, вот какой тут снег. Людмила із творчої родини. Обоє батьків працювали у Мінську на заводі архітектурної кераміки на керівних посадах. У їх планах Людмила мала продовжити сімейну традицію і по закінченні вузу працювати тут художником. І, можливо, так би все і сталося, аби не те знайомство з Олексієм. Вони зустрілись у Коростені під час виробничої практики. Олексій мав ще привабливіші перспективи роботи у столиці України і впливових батьків. Але головне – був залюблений у скульптуру. Вони вразили одне одного практично з першої зустрічі та зізнались у тому не одразу. Ну, як підстрижена, в брюках. Ті всі дівчата в юбках, в платтях, волоси, це все. Накрашені губи, розфарбовані. А ця така якась сразу випадає. Знаєш, як хоче сказати, що не буду, ніколи не буду виходити заміж. А вона каже, все, не буду виходити заміж, не треба мені цих хлопців, я буду працювати творче. Обов'язково людина одружується, наприклад, каже, не одружуйся, от вона знаходить. Бо вона сразу привернула увагу до себе. Всі нормальні, а це випадає виняток. От, і тому так. Звернули увагу, а потім вже вірші, малюнки такі, лебеді літають, думаю, мата пара. Ну, видно, про що людина думає. Згодом вона вразила його ще й тим, що розповіла про те, що в далекій Букатинці і досі творять українську скульптуру. Я йому сказала, що є таке село, де ще камінотеси працюють. Тому що в Київському інституті обычно вони національну скульптуру так не... рекламировали и не вивчали,
для них это Италия была, Греция. А наша национальная культура немножко как бы была, замалчивалась так. Вот. Он не поверил, и я его привезла, мы еще одной студенткой, троем приехали сюда, в это село. Вот. И когда он увидел это все тут, что есть традиции какие, и каменные кресты, и скульптура, мемориальная скульптура на кладбищах. Мы облазили все кладбища, там фотографировали. А далі він захопив її скульптурою. І не лише. Ми йшли понад річку. А на природі воно не загрожено. А в селі один дядько загородив. І проходу нема, пройти не можна. А треба хоча б 2 метри, щоб можна було пройти. І він загородив. Ми перелазимо через ту загорозу, перелазимо, вибігає той дядько з рушницею. Наставляє цю рушницю і каже, сій назад. Ну, коротше, хоче, щоб налякати нас, чи не налякати. А я взяв і закриваю люду собою, ну та інтуїтивно це не робиться. Інтуїтивно закриваю і так на того дядька пішов, там щось кажу, що ви забороняєте ходити, 2 метри треба, вільний доступ до річки, до води. Я тобі зараз зроблю 2 метри. Ну 2 метри це натикають, що копають яму. І бачу, стріляє, але щось сталося таке, що він не зміг вистрілити. От після того не поняв, ну вона ще нічого не показувала вигляду, але... Зрозумів, що це хлопець надійний, як він кидається на рушницю, а він любий стрільнув діти. Він не боявся трудностей, він не був таким поверхностним. Він дуже багато ми з ним проходили, всі села, все. Вот, какая-то такая глубина души, глубина такая, ну, интеллектуальная, можно сказать, тоже. Вот. И главное, что он это полюбил, и вот это вот именно это село, которое я любила. Вот это тоже очень важно было для меня. Цікаво, що більшість друзів родини Альошкіних і донині вважає, що ідея переїхати до Букатинки належить Олексію. Насправді ж, він поїхав за нею. Это была моя идея. Я когда уже забеременела с Петром, уже была на 7-м месяце, я помню еще в то место, где я сказала, а не переехать ли нам в село Букатинку насовсем. Вот. Он немножко так задумался, не сразу сказал «да, да, да». Вот. А видно, ходил какое-то время, сразу не сказал, а ходил какое-то время, мы еще ходили с этой идеей. Снися ангел, каже, їдь в село. Олексій є село. А я думаю, надовго питаю. Це люди ще не знав і село сюди не їхав. Кажу, надовго. Ти що, сам не знаєш? І це він невдоволений, так уже обернувся, подивився. Я сам повинен знати, надовго я їду чи не надовго. Ну це просто в житті завжди треба самому знати. Вислів «З милим рай і в наметі» для Альошкіних не порожній звук. Для них то гасло всього життя. Свій побут вони почали облаштовувати в ось цій хатинці. Вот в этой хате мы начинали, жили, когда вот тут Петро родился, эта хата уже больше 300 лет. Вот она землянка, там земляной пол, она уже седая, она уже валится потихоньку, но и руки не поднимаются ее разобрать. У цих двох особливі стосунки, зрозумілі лише їм. Тут не прийнято говорити про почуття, тут це спосіб життя. Такий природній, як необхідність дихати, радіти. Тому, можливо, і так суперечливо іноді про ті почуття розповідають. Що ми будемо про це говорити, коли це основне і воно тримає? Бо ти якась що бусу зробила? Любов. Не було б любві, не було б симпозіуму, не було б буса. Тому що так кожному. Ну, я багато в нього учусь, смілості якоїсь, рішительності, якихось нових цих починань, там, ідей. Жінка говорить своє, а чоловік каже своє, від свого погляду. Ну, повна протилежність, але в цьому є повнота сім'ї, що повна протилежність. Що би ми не говорили, постійно протилежне. Ну, ми цим художникам це нормально, тому що кожен має своє обличчя, бачимо її роботи, мої роботи. Але коли ми доходимо до чогось, ми починаємо робити разом. Це треба, щоб то, що я почав, вона вже просить, о, почни, бо тяжко фізично почати роботу. Я роботу почав, відколов, зарубав, там все повідколов, все, і мені достатньо, бо там вже все, що думкою придумане, там є. Не як дитина, знаєте, там, а що, там цього не бачиш, там кінь, та там, то ти не розуміло, що. А жінку доводить, 5 хвилин кохання і 9 місяців виношування, да? А жінка що, заглажує, там, доробляє, доводить вже до
ну, ще три роки годує, чи скільки там кругують дітей, погодувати, потім ще виховати. Ну, то вони своєю любов'ю. Тому, якщо брати так, що душа і дух, це дух – це чоловіче, а душа – це жіноче поняття. Як будемо казати, дух – це час, а душа – це простір. Бо простір дитини розвивається, збільшується, ну, так, матеріальна річ. Бо простір – це матеріальна річ, а час – це духовна річ. Якщо ми будемо понімати ці речі, про це будемо думати, ми робимо духовну роботу чи душевну. І де душевно, де духовно. І тоді не буде ніяких проблем. Якось почуття, почуття, але їх треба зберегти. По життю вони все роблять разом. Один із спільних проєктів і власноруч зведена оселя. Здесь вот не было ничего, здесь был огород у бабушки. И на этом месте мы построили этот дом. Где-то в 85-м году мы сюда переехали. Где-то 80-го года начали строить постепенно. И так своими силами помогали родичи. Своими силами вот и мы штукатурили вместе. Хотелось все-таки построить такое, чтобы ну, именно продумать его и своими руками сделать. Оно тогда более ценнее. Когда есть дом, построенный своими руками, так и не хочется никуда уезжать. Тут, у Букатинці, в атмосфері любові та гармонії, у Альошкиних народилось п'ятеро дітей – Петро, Дарина, Олексій та двійнята Ганна і Михайло. Особливо побут дошкуляв, коли малеча росла. Рядом річка, пеленки полоскала в річці. Воду з криниці набирали возле річки, наверх. Як люди жили раніше, так ми так і жили. Втім, то, звісно, було не найважчим випробуванням. Вони мало не втратили свого середнього сина Олексія. Тоді лікарі радили забрати дитину додому помирати. Шансів не давали жодних. 8 років йому було, коли він заболів. Вони тоді їздили в Київ, або заболіли, я думаю, інфекційний менінгіт. В Вінниці сказали, летальний ісход. Менінгіт – це складне заболівання. З осложненням водянка. Вот, и сейчас стоит шунт, но сейчас, слава богу, он. И четвертая операция уже была. Вот, ну, Орлов тогда, профессор, спас тогда его. Всі казали, що Боже Матері заступилася, що ніхто не вірив, що він буде жити. З того часу чимало води спливло, хоч і залишило на серці численні рубці. Практично всі діти пішли родинною стежиною, бо закінчували творчі вузи Львова та Києва. Нині пташенята випорхнули з гнізда, а Даринка привозить на літо онучат – Росаву та Вакулу. Є ще Еней, але йому поки півроку, тож він з батьками. А Олексій та Людмила без дітвори – ніяк. По-перше, окрім творчості, все життя займали ще й викладацькою роботою. Общення з дітьми дуже дає і тобі, дає заряд такий, і їм ти можеш щось дати, вот, і навчити чому-то. Вот, я вижу, как детям нравится рисовать, как нравится там лепить из глины. Вот, и может быть в этих уже пожилых, часто таких людях уже есть какое-то такое. А в детских душах все-таки такая, настолько такая чистота, что и берешь много от них, и хочешь что-то дать такое, научить чему-то такому. Вот тут очень дети чистые такие и очень такие непосредственные, что мне очень нравится работать с детьми. И они меня любят, мне кажется, и я их люблю. Крім того, є театр «Тіни», ляльковий театр. Творіння піском – все це і не лише приваблює до їхньої оселі чимало дітвори. Тут ці юні чада відчувають себе особливими і вільними. Україна, просипайся! Бачиш, скільки я біди робила! Що ви на вас, скільки Путіни в Януковичу треба, щоб ви стали з колін і стали гідними людьми? Так чи ні? Ану, народ, я не чую! Да! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вітер успокоївся, і птиці продовжують літати далі, да? Продовжують літати далі. Потихонечку опять летят, летят.
постепенно, потихоньку солнце сідає, і птички полетіли. Втім, це ще не всі захоплення Альошкіних. У родині трепетне і особливе ставлення до всього старовинного. Старенькі покинуті будинки вони викуповують і перетворюють на музеї. Нині таких не менше 5. Тут і театр «Тіней сьоме небо», і музей кераміки, гончарства, і майстерня. І всі будинки Людмила розписала власноруч, додавши таким чином власної енергетики. Ну, я взяла з трипольських мотивів і своє внесло, типу, писанки такі з символами там, і безконечник тут, і дерево життя, символи, і трипольські мотиви. Такий от його, щоб він був такий веселее домик, і тут ми постійно міняємо експозиції. Тут нарисувала свою дочку Дашу з трьома внуками, з трьома її дітьми. Спочатку я почала рисувати, коли Росава тільки була. Я нарисувала птицю, летить куди-то і везе її в свою таку судьбу Росаву. Вот. А потом мы уже пририсовали двоих еще, Вакулу и Энея. И так получилась такая компания. Вот у меня бабушки, прабабушкина хата, вот, она мне постоянно снится, какая она была раньше. Я помню, как я в этой подпирал столб стелю. И помню, как эта кровать такая железная, такая с росписями панская была. И мы приезжали, матрасы с кукурузиной матрас. Запах трав, шалуминя. И прабабушка такая, она была худая. Идет, еще не было света. И она идет с этой керосинной лампой. И тени такие. Вот это помню, ощущение хорошо. И мне очень часто снится этот дом, что я там нахожусь. И будто бы там все как и было. Вот, и очень жалею за этим домом. Поэтому каждый дом, это настолько там такая энергетика сохраняется. И тех, кто там жил. Саме в цих музеях усвідомлюєш і відчуваєш, наскільки талановита і унікальна родина. Коло захоплень лишень Людмили просто вражає. Живопис, графіка, портрети, різноманітні писанки, шкрябинки, гончарні вироби. Перелік можна безмежно продовжувати. Нині Альошкіни рідко залишаються на самоті. То гості зі всієї України, то дітвора, місцева із сусідніх сіл. Слава Україні, Героям слава! Армія! А ще Людмила пише вірші. Вони у неї різні. І сумні, і веселі. Білоруською, українською, російською. Мені камні ближе. Чому? Не знаю. Вони таять в себе мовчання людське. Не твердят обыденности мелочь, а вечность человеческой красы. Так и отбор нас в жизни избирает, и человек живет и летает. То, что осталось чистое в душе, то в камень возвращается в весну. Частицы святости летают от людей и ударяются о камни тихим звоном. Мне камни ближе, почему не знаю. Наверное, потому что снова увидела я мелочность людей и вечность красоты камней. Творчество – это спасение, я считаю, особенно в наше время. Спасение вообще в жизни. Какая-то вдруг, что-то какая-то или беда, только творчество можно как-то реализоваться. Вот что-то такое вот на душе, и пока не сделаешь, не выплеснешь это, или в стихах, или в рисунке каком-то, и сразу тебе становится легче. Так какой выход? Я не вижу другого выхода. Колись, майже 4 десятиліття тому, вони приїхали сюди, аби бути щасливими, вільними, аби, відмежувавшись від суети великих міст, знайти істину. Маючи вже тоді чимало, вони зрозуміли, де шукати більше і важливіше. І найголовніше – любов та свободу. Поиск какого-то смысла, какой-то истины, вот мне кажется, что я где-то нашла тут, воспитывая детей на этой природе. Вот, и помогая сельским тоже детям в школе найти через творчество, через, ну, живя на природе. И какой-то идет поиск истины, наверное, до сих пор.
он не останавливается. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру зворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви і дізнався, де моя мила карі очі, чорні брови. Світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Свій шлях і пошук мети призначення. Втім, повірте, хто хоч раз відчув, що таке безмежна свобода і безумовна любов, навряд чи зможуть від них відмовитись. І любові, і свободи прагне кожен, незалежно від віку, статі чи соціального статусу. І те, чи матимемо ми їх, залежить лише від нас самих, від того, наскільки і від чого ми готові відмовитись заради безумовної любові і безмежної свободи. Побачимо за два тижні на цьому ж каналі о цій же порі. Будьте щасливі, слухайте своє серце. Справжній пан повинен бути гостинним, а гостинний пан – щедрим. Ресторан «Гостинний пан» – це витончена кухня та особлива атмосфера для маленьких свят та великих подій. Ресторан «Гостинний пан» – краще місце для зустрічі. Вранці чи ввечері, в будь-яку мить, тут що завгодно можливо купить. Пішки приходь, на авто заїжджай, на ринок під назвою «Урожай».